Добрий день, шановні майстри! Я Савайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Ви будете знати все, що пов'язано з укладкою плитки. Особливо про інструменти, які потрібні для цього. До вашої уваги оновлений плиткоріз Heiser 730 Industry. Він мені дуже тепер сподобався. І я впевнений, що він займе лідерство в продажі невеличких, недорогих плиткорізів. Чому він мені подобається? Зараз піду по плюсам, які в нього є. І були, і є. Перше, що мені подобається, це вага. Він просто невагомий. Він важить щось біля 6-7 кілограм. Ви запросто можете його взяти в руку і піти на 9-й поверх. Чому треба маленький плиткоріз навіть тим майстрам, у кого є великий? Великий – це габарити, перевозити, це тяжко його носити. Якщо у вас не завжди ж плитка 1,20 м, є і маленька плитка. І звісно, коректно ріже маленьку плитку, маленький плиткоріз. Якщо він створений на 1,20 м, знаєш, він оптимально ріже 1,20 м. Звісно, це не стосується сігми, та ріже і 1,20 м, і 20 см оптимально. Це стосується китайських плиткорізів. Так от, китайський плиткоріз, вага, просто неймовірна. Зараз що оновилося? Подивіться, зараз вони прибрали люфт. Зараз тут був шалений люфт, там близько 1,5 мм, 2 мм. Зараз взагалі немає. Він їздить на 10 підшипниках. Вони не регулюються весь термін експлуатації. Не треба думати, перевіряти, просто ріжеш і все. Він стільки коштує, якщо в нього з'явились якісь недоліки, взяв, продав, купив новий і ріжеш новим плиткорізом. Наступне. Лапка відкидається, тому можна різати по всій довжині, різати і ламати по всій довжині. І біля лінійки, і посередині, і біля лінійки. Так, лапка фіксується. І ви, коли ви ріжете, ви бачите різець. До речі, різець стоїть 22 мм на підшипнику з посадочним місцем 6 мм. Досить багато таких різців, і я впевнений, що ви його знайдете, де поміняти. Якщо не знайдете, звертайтесь до мене. Каретка фіксується для переміщення, щоб вона не бовталась, не їздила. Ви можете її зафіксувати, перед роботою розфіксовується. Тут немає ніяких люфтів, як на мене, ідеальне рішення. Наступне. Основа каучук. Бачите, він не захищений, тому я рекомендую, та навіть малярною лентою, або якщо є гроші, там лишні 100 гривень, можна якісну ленту приклеїти, щоб захистити цей каучук. Це не така вже і... Так, лапки. Лапки тут просто фантастичні. Вони відкидаються, вони не заважають в перенесенні і допомагають, якщо ви ріжете широку плитку. Немає в мене претензій по лапкам. Наступне. Лінійка. Вони також її змінили. Подивіться, тут вони прибрали взагалі люфт. Якщо він і залишився, то тут долі міліметрів, які особливо не будуть впливати. Молодці. Лінійка, в принципі, ви ж знаєте, як вона люфтить в традиційних плиткорізах. Тут вони прибрали це. Наступне. Ось ребро, по якому буде розлом. Вони поставили залізний накінечник, там, де ви найчастіше ламаєте, щоб не сплюснути цю алюмінієву частину. Наступне. Тут застосований жорсткий такий алюміній, який не вигинається і дуже легенький. Якщо ми перевернемо, ми бачимо, що йде ребро жорсткості посередині, воно співпадає з ребром, де ви розламуєте. Звісно, на ніжках вони зекономили, є місця для ніжок, але ніжок самих немає. Але я впевнений, що ви можете самостійно це встановити, бо, звісно, він ковзає по поверхні. Тому не вистачає тут ніжок. Я би вам рекомендував їх самостійно. Але ребра жорсткості присутні, і я впевнена, що він буде гарно різати. І ми це перевіримо.
Пізніше я зроблю відео і ми подивимося, як він виконує свою роботу. Тому звертайтесь до мене, я надам консультації по всім присутнім офіційним плиткорізам на ринку в Україні. Але що саме головне? Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!